Креативні, творчі, амбітні, відповідальні та патріотичні. Школа свідомого українця запрошує усіх, хто готовий вдосконалюватися сам та робити кращим життя у рідній країні. Війна Росії проти України істотно вплинула на свідомість кожного українця. Віра в перемогу, підтримка незалежності України, бажання будувати в ній своє майбутнє, почуття гордості за українське громадянство. Все це стало стимулом активно розвиватися та вдосконалюватись. Тож, дорогі українці, шановні подоляни, в силу всіх складних і страшних подій, які відбуваються для нашої держави і для нашого народу, ми маємо не зупинятися. Тож запрошую самовдосконалюватися, працювати над собою і взяти участь у всіх небайдужих в моєму проєкті «Школа свідомого українця». «Школа свідомого українця» – це можливість вплинути на майбутнє. Це про те, як зробити країну кращою. Це про людей, які готові брати на себе відповідальність, бачать нові можливості у проблемах, вміють проаналізувати ситуацію і знайти шляхи їх вирішення. Об'єднаємо наш світогляд, зусилля, неймовірне бажання до змін – одне ціле. Ми маємо ідеї, а головне – бажання їх реалізовувати і готові цим ділитися. Думки про перемогу додають нам сил боротись і розвиватися. Разом ми відбудуємо кожен клаптик рідної землі. Таке завдання нашого покоління. Сьогодні, як ніколи, серце всієї країни б'ється в одному ритмі – ритм перемоги. Щомісяця нові мотивовані спікери, цікаві теми, неординарні особистості. Сучасно та креативно. Рухаємося в ногу з часом. Перший семінар стартує вже 5 травня у місті Волочиськ. Слідкуйте за темою та умовами реєстрації. Школа свідомого українця. Будуємо краще майбутнє країни вже сьогодні.